Передвиборчі дебати у Німеччині. Суперечка навколо конфлікту між Україною та Росією. Золото Закарпаття. Що сталося з американськими інвестиціями? Локальні герої. Як львівський пекар піклується про жінок у скруті. Питання України та Росії – тестове для німецьких політиків, особливо коли йдеться про майбутнього міністра закордонних справ ФРН. Теоретично, один з двох – або лідер партії «Зелених», або «Вільних демократів» – може після виборів обійняти цю посаду. У нас з вами жорстка суперечка про політику щодо Росії. Я вважаю, що з одного боку, ми недостатньо послідовні щодо Росії. У нас є спільні проекти газопроводів. Мартін Шульц пропонує вивезти з Німеччини американську ядерну зброю на тлі того, що Путін активно озброюється. З іншого боку, в нас надто мало діалогу з Росією, тобто не залишаємо Путіну жодного шансу вийти з глухого кута. Бо ми робимо все залежним від питання Криму, хоча всі знають, що це порушення міжнародного права, яке ми не зможемо прийняти і яке не можна вирішити в короткостроковій перспективі. Ездемір каже про мене, що я нібито занадто оглядаюся на Путіна. Тож я хочу запитати його, а наскільки послідовна його позиція щодо Путіна? Я за вільну від ядерної зброї Європу. У цілому світі потрібне ядерне роззброєння. У той час, коли Путін озброївся, це непослідовно. Любий Крістіане Ліндере, я маю для вас зустрічний пас. Йдеться про Будапештський меморандум, за яким великі країни дали спільну гарантію безпеки таким країнам, як Україна. І ось Україна добровільно відмовилась від усього свого ядерного арсеналу і вивела його в обмін на гарантії своєї недоторканності. Любий Крістіане Ліндере, запитайте себе, що сталося з кордонами України? Росія анексувала Крим. Східну Україну зайняли і дестабілізують російські солдати. Який висновок цього для всього світу? Відмовлятися від ядерної зброї чи ні? Багато країн світу скажуть собі тепер, якщо хочеш покластися на обіцянку Росії, США та інших, подивися на Україну. Я вважаю правильною спільну політику санкцій ЄС щодо Росії. Ми не повинні винагороджувати Росію, зокрема, за те, що вона перетворює власну країну на відкриту в'язницю. І, до речі, лібералам теж варто б знати, Росія намагається масштабно втручатися у вибори в Європі. Ця суперечка виникла під час теледебатів лідерів маленьких партій. Усі вони мають шанс пройти до Бундестагу. Від них залежатиме формування урядової коаліції. В селі Мужієво на Закарпатті розташоване єдине в Україні родовище із підтвердженими запасами золота. За оцінками геологів, цінного металу під цими землями ховається понад 50 тонн. Утім, вхід до цього родовища заріс непролазними хащами. Уже більше 8 років тут нічого не видобувають. Ніяк не розпочне роботи і новий власник – американська компанія «Avalana Gold». Рік тому вона придбала дозвіл на користування надрами і проанонсувала понад 100 мільйонів доларів інвестицій. Зараз у нас є труднощі з двома державними службами. У нас на півроку зависли документи без пояснень причини і без відповідей на наші запити. Прихід Avalana Gold на ринок був сприйнятий від початку неоднозначно. Адже остання компанія, яка мала право на видобуток золота, належала оточенню тодішнього міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Та після революції міністра оголосили у розшук, а ось його бізнес-партнера – ні. Валерій Бердихін міг спокійно продати фірму американському бізнесмену. До з'ясування обставин на компанію навіть наклали арешт. На даний момент арешт знято. Нас визнали доброчинним інвестором. Будь ласка, ви можете подивитися, чим займаються і займалися усі члени команди. Та тепер виникають труднощі з отриманням ліцензій. Deutsche Welle хотіла запитати у нового очільника Держгеонадр, якого, між іншим, поза конкурсом призначив у травні Кабмін. Чому так та які умови співпраці з іноземною компанією? Утім, нам відповіли лише відпискою. Мовляв, усі переговори з Avalana Gold відбувалися за попереднього керівництва Держслужби. І наразі ніяких консультацій з цього питання не проводяться. Економіст Олег Пензин за історію з американськими інвесторами слідкує з інтересом. Адже і попередні іноземні інвестори зазнавали в Україні прикрих поразок. Наприклад, австралійці залишили 1 мільйон доларів, канадці – 65 мільйонів. Та врешті, через постійні перевірки, ненадання ліцензії або віджимання бізнесу золотошукачами при владі пішли з України.
У тому ж, що українське золото видобуватимуть іноземці, проблем не вбачає. Добути золото однозначно буде продаватися по українських законах, і першочерговим утримувачем, учасником викупу по фіксованих цінах буде Національний банк України в золотовалютні резерви. Тому я не бачу в цьому нічого поганого в дійсності. Чому би ні? Чекають інвестора і у самому селі. У селищній раді, де поруч з українським, висить угорський прапор, а час на годинниках стоїть також не київський, сподіваються на те, що бізнес зупинить відтік молоді з регіону. Добре було б для людей, бо багато робочих місць було б. Єдине, про що непокоїться мешканці, це про екологічність нового проекту. Та чи не погіршать нові технології видобутку життя у селі? Адже за відсутності роботи селяни почали розвивати зелений туризм. Юрій Лопатинський – засновник соціальної пекарні «Горіховий дім» і ініціатор кризового центру для жінок у Львові. Йому мало не щодня телефонують жінки у скруті. Дехто потерпає від домашнього насильства, дехто став жертвою шахрайства. Хтось відсидів і не знає, як повернутися до нормального життя. Юрій вже майже 10 років опікується такими жінками. У дитинстві він жив біля інтернату та бачив, як важко та в якій ізоляції живуть ті, хто потрапив у скруту. Після закінчення духовної семінарії потрапив на стажування до Німеччини. Саме тут і познайомився з роботою соціальних центрів і запозичив ідею кризового центру для жінок. У Львові таких на той час не було. Була, наприклад, комунальна установа – це нічліжка для бездомних, але туди не кожна жінка могла піти. Процедура поселення могла там розтягуватися до місяця там або довше. А відповідно, коли жінка є в стані ризику опинитись на вулиці, то два місяці нема куди піти. Це величезний термін, і він призводить там деколи навіть до якихось фатальних наслідків. Спершу Юрій працював у мерії в управлінні соціального захисту. Та згодом чиновницьку роботу поміняв на громадську, бо зрозумів, через бюрократизм реальні проблеми вирішуються занадто довго. Міська рада, скоріше, на мою думку, тоді не має робити усієї роботи. Вона мала би формувати певну політику, а вже такі структури, як громадські організації, могли йти в поле і робити фізичну роботу. Саме тим більше мені хотілося займатися безпосередньою роботою. За рахунок грантів і пожертв він фінансував перший у Львові центр для жінок, які потрапляють у кризові ситуації. Та за кілька років старий центр довелося закрити. А за ось цей добряче поборотися. Мерія Львова не одразу хотіла віддавати активісту старий занедбаний дім для соціальних ініціатив. Приміщення хочуть зробити якомога зручнішим для жінок. Тут вони зможуть жити з дітьми, буде психологічний кабінет, зал для йоги. Кошторис ремонту – 4 мільйони гривень. Аби не залежати від непостійних грантів та пожертв, Юрій вигадав ідею соціальної пекарні «Горіховий дім», прибутки від якої, власне, мають фінансувати жіночий центр. Юрій мріє про час, коли не лише запрацює новий центр у Львові, а й коли схожі заклади відкриватимуться в інших містах. А ще коли соціальне підприємництво стане звичною практикою. Ми кожного дня маємо якийсь певний заряд емоцій, які нас мотивують приходити кожного наступного дня. Особисто я відчуваю такі речі, я чую це від моїх колег. Звідси, напевно, якесь новаторство. Просять нас ділитися досвідом. Робота Юрія недаремна. Із 70 клієнток, які пройшли реабілітацію у старому центрі, понад 90 повернулися до нормального життя. Жіноча команда Юрія сподівається, що новий центр запрацює якнайшвидше і допомагатиме ставати на ноги іншим жінкам у скруті, щоб вони не залишалися зі своїми бідами сам на сам.